Вітаю! Це програма «На гарячому» і я – Анастасія Солтисяк. Аварія за участі машини поліцейських та іномарки, чергові пожежі і загибель чайок на Зборівщині. Про це та інші надзвичайні події сьогодні. Моторошна аварія на Тернопільщині. На автодорозі Тернопіль-Прошоване розминули службове автополіції і Мазда. В іномарці був відеореєстратор. Він і зафіксував момент зіткнення. 3% від країни. А де 3? Від удару машину поліцейських викинуло у рів, а Мазду сильно зім'яло. Важко повірити, що із такої понівеченої автівки всі вийшли живі. Водій отримав незначні травми, а пасажирка – забій правої кінцівки і верхньої щелепи. Такий момент, що я бачу перед собою машину і зразу такий удар, і Омелян ще хотів трошки звернути, хотів уникнути удару і звернув вліво. І тому удар пішов на сторону праву більше. Віталій Горожанський – водій поліцейського авто. Патрульний розповідає, в автівці із ним і напарником був ще правопорушник. Напередодні він їхав за кермом із порушенням правил дорожнього руху. Автомобіль з'їхав з головної дороги і не увімкнув сигнал повороту. Водій з даним правопорушенням був незгідний, тому йому було запропоновано переглянути відео з реєстратора, який знаходиться в собою автомобілі. Водій погодився, але в цей час вийшли три пасажири його автомобіля, які почали перешкоджати та намагалися спровокувати конфлікт. Щоб уникнути сутички і переглянути відео з реєстратора, поліцейські на авто від'їхали далі. Під час спілкування з водієм від нього було чути різкий запах алкоголю з ротової порожнини, та йому було запропоновано проїхати в медичний заклад для вияснення стану конспіміння. Водій пояснив, що він розпивав спиртні напої спільно з друзями та погодився проїхати в лікувальний заклад. Дорогою до медзакладу чоловік поводив себе спокійно, каже поліцейський. Але як тільки авто патрульних наблизилось до зустрічного автомобіля, вирішив втрутитись у процес кермування авто. Буквально за 20-30 метрів він різко двома руками зловив за кермо автомобіля та вивернув його на зустрічну смугу. В результаті чого відбулося зіткнення з автомобілем Мазда. Внаслідок удару патрульні отримали забої. Сам же порушник після зіткнення втік, кажуть у поліції. Проте за деякий час його знайшли правоохоронці. Уже в поясненнях він написав, що після втечі зустрів товариша і пішов з ним далі пити. Проходити медосвідчення водій ВАЗу відмовився. Підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошова, який свідомо напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала на зустріч. За попередньою інформацією, правоохоронці та водій Мазди були тверезими. У цій справі відкрили два кримінальних провадження – посягання на життя працівника поліції і ДТП з потерпілими. Аби розслідування аварії відбулося об'єктивно і не заангажовано, прокуратура вирішує питання щодо передачі цієї справи в Державне бюро розслідування. Слідство триває. На Зборівщині горіла господарська будівля. Пожежа зайнялася у приміщенні в селі Лопушани 13 квітня. Окрім цього, на Тернопільщині лише 14 квітня рятувальники 9 разів виїжджали на пожежі сухої трави. Наш глядач Андрій скинув відео однієї з таких. Її масштаби вражають. На Івачівській водоймі масово гинуть чайки. Про це написав у соцмережі Facebook Рома Каракуць. Чоловік повідомив, що у воді знайшли десятки мертвих птахів. Кілька днів пернаті розкладаються у водоймі. Як повідомив чоловік, на місці була виїзна комісія Держспоживслужби. І саме вона має з'ясувати, від чого загинули чайки.
Зниклу мешканку села Плебанівка Теребовлянського району розшукують на Тернопільщині. 37-річна Якимчук Христина Михайлівна з дому вийшла близько обіду 10 квітня. Де вона зараз? Ані родичі, ані правоохоронці не знають. Зникла зловживає алкоголем, може відкликатися на ім'я Наталя. Жінка була одягнена в сірі спортивні штани з металевими вставками по боках, коричневу шкіряну куртку і білі кросівки. Усі, хто бачив жінку або знає, де вона може перебувати, телефонуйте на лінію 102. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!